Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Очікувані звісток. В Одесі досі шукають зниклих під час пожежі у коледжі. Що відомо про цих людей? Подискутували по коаліційному. У Верховній Раді побилися двоє слуг народу. Що не поділили? Автобус не приїде. На Закарпатті школярі змушені ходити додому пішки у темряві по 5 кілометрів. Хто знущається над дітьми? Чорний четвер. У Франції страйкують пожежники, вчителі, лікарі, транспортники і навіть поліція, що вивело людей на вулиці. І досі залишається невідомою доля 14 людей, які, можливо, перебували у будівлі Одеського коледжу, де напередодні сталася пожежа. Усе, що нам вдалося дізнатися на цю годину, далі у матеріалі. Від ранку на місці пожежі рятувальники розбирають конструкції. Тільки так зможуть потрапити всередину. Зниклими безвісти вважають 14 людей. Це студенти та співробітники коледжу, а також люди, які працювали в сусідніх приміщеннях. Під час пожежі вони могли перебувати в будівлі. З ними досі немає зв'язку. До нас приїхала спеціальна пошукова група з Києва з кінологами та собаками. Будуть проводитися пошукові роботи з пошуку загиблих можливих та дізнання причини пожежі. Поруч чергують друзі та рідні зниклих. Катерина Чугуннікова шукає свою доньку Людмилу. Люди розповідають, протипожежна сигналізація під час займання не спрацювала. Аварійну евакуацію ніхто не проводив. Деякі студенти телефонували своїм батькам, розповідали, що задихаються і навіть прощалися. Вона студентка коледжу, третій курс. Одногрупниця говорить, що да, вона була, виходили вместе з кабінету, коридор повний диму. Темно було, вийшла з групою з кабінету і пропала. Намагаючись врятуватися, діти вистрибували з вікон. Відомо про одну загиблу. Це 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Наразі 16 студентів у лікарнях. Дві дівчини в середньому стані тяжкості. В них опіки та забої від падіння з висоти. Ви представляєте собі, п'ятий етаж цього здання. Це огромна висота, і ділитися такі, і мати такі повреждення, це, в общем-то, чудо. Серед дорослих 10 ушпиталених, зокрема й співробітники ДСНС. Двоє з них у вкрай тяжкому стані. Причини пожежі розслідує поліція. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». На теперішній час слідчим управлінням розглядаються дві версії вказаних трагічних подій. А саме, займання внаслідок несправності електропроводки, а також умисний підпал. Вже відомо, що зайнялося на третьому поверсі коледжу. Цей навчальний заклад підпорядкований Міністерству освіти. Сьогодні з'ясувалося, стан протипожежної безпеки в коледжі не перевіряли вже багато років. Останній раз перевірка проводилась у 2014 році. Потім був, ви вже знаєте, мораторій. І після мораторію ще цей об'єкт не перевірявся. За останні два роки це вже четверта масштабна пожежа в Одесі. Раніше були трагедії в дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні та готелі «Токіо Стар». В Одеській облраді кажуть, щоразу ДСНС влаштовувала перевірки таких закладів, але пожежі трапляються знову і знову. Отже, пропонують, до складу комісії мають бути включені представники різних ланок влади, щоб проконтролювати інспекторів. Необхідно зібрати комісію з максимального числа людей, для того, щоб виключити корупційну составляющую. І для того, щоб максимально об'єктивно винести відповідні предписання тим об'єктам, які не будуть відповідати. А я глибоко убежден, що у нас в Одесі, ну давайте смотреть, давайте назвати речі своїми іменами. У нас в Одесі, я думаю, що половина об'єктів общественних не відповідають пожежній безпеці. Далі. Контролировать выполнение этих предписаний. Если предписания не выполняются, закрывать эти объекты. Тут только так. Тут только жесткими мерами. Наразі рятувальники продовжують розбирати завали на згарищі. Поки що зниклих безвісти не знайшли. Роботи триватимуть і вночі. Сьогодні-завтра в області оголошено жалобу. Артем Антоненко, Ігор Михоношин, подробиці телеканал Інтер, Одеса. Місяць на перевірку президент України Зеленський доручив Кабінету міністрів перевірити стан пожежної безпеки у дитячих садках, школах, лікарнях та інших державних закладах. Підприємців закликав не чекати перевірок, а самотужки подбати про пожежну безпеку у торговельних центрах, готелях і ресторанах. Додам, що Зеленський також обіцяє жорстко карати усіх посадовців, які допускають порушення. Хотіли якнайшвидше, а довелося відкласти. Верховна Рада так і не проголосувала за виборчий кодекс, який мав на меті, серед іншого, скасувати мажоритарку. Палець у колеса монобільшості устромили інші фракції. Відмовилися голосувати за документ, якого в очі не бачили. Усі подробиці далі.
Ухвалити виборчий кодекс швидко і без суперечок планувала монобільшість самого ранку. Документ на 800 сторінок з тисячами поправок і нововведень, серед яких і можливість голосувати переселенцям і скасування мажоритарки. Буде з нашою концепцією розподілення по областям. Кандидати будуть висуватися і ділитися по цим областям, і там уже балотуватися в конкретному регіоні. По-друге, ми прибрали закриту цю пропорційну систему. І ми залишаємо, що тільки один лідер партії, наприклад, там Тимошенко чи Зеленський, який агітує по всій території України, має право на позачергове розподілення мандатів, якщо така партія проходить Верховну Раду. В цьому і суть зміни. А всі інші конкурують між собою, хто більше отримав дійсно голосів виборців, він стає народним депутатом. Головна завдання, яке ми ставили перед собою, це припинити політичну корупцію, яка склалася як неотємлива складова мажоритарної системи, так званої, яка перетворилась в політичну корупцію. Тому те, що в цьому виборчому кодексі вже прибирається, є відкриті списки, і саме головне, що є можливість переселенцям голосувати на місцевих виборах, це робить його привабливим для виборця. При тому, що він має безліч недостатків, але в цілому це крок вперед, і ми це підтримуємо. Але, побачивши документ, три фракції заждали перерву. Мовляв, законопроект в очі ніхто не бачив, а зміни вносять чи не в кожну статтю. Те, що зробила зараз монобільшість, це просто жах. Президент вніс деякі правки, але після цього монобільшість переписала закон, тобто написала ще багато чого в нього. В тому числі речі, що влада через ЦВК зможе знімати кандидатів в президенти і народні депутати. Комітет, на жаль, із 17 застережень врахував лише 14, а після цього вніс поправки майже в 110 статей, яких не існувало в зауваженнях президента. Це, наприклад, регулювання, що Центральна виборча комісія зобов'язана заключати угоди з Твіттером, з Гуглом, для того, щоб розміщувати інформацію будь-яку на цих носіях. Що є абсурдним. Тож, після перерви монобільшість все ж вирішила піти на поступки, зняти виборчий кодекс з порядку денного та відкласти розгляд на наступний пленарний тиждень. А перед цим запросити представників усіх фракцій до розробки нових поправок. Кожна нова пропозиція повинна проходити всю процедуру, аби не було так, як зараз. Вчора подають 200 сторінок, за 5 хвилин розглядають, сьогодні кіт в мішку, не розуміємо, за що голосуємо. Ми вважаємо, що бюлетень, який пропонується, він абсолютно недієвий, тому що людині треба буде розібратися величезній кількості інформації, яка насправді не буде викладена в бюлетені, а буде викладена на інших паперових носіях, які будуть розташовані в виборчій дільниці. Це створить додаткову плутанину, тому ми наполягаємо на поправці, які спростять для людей виборчий бюлетень. Це перший і другий кричущий, на наш погляд, кричуща новела в виборчому кодексі полягає в тому, що Служба безпеки України може вмотивовано листом просто звертатися до виборчої комісії центральної, вона може скасовувати реєстрацію будь-якого кандидата в депутати. Ми також вважаємо це ознаками поліцейської держави, і ми проти цього. Тому деякі поправки до кодексу є. В нашій фракції є найкращі фахівці з виборчого законодавства, вони будуть працювати в підготовчій групі. Але наміри працювати у турборежимі у монобільшості не відкинули. Робочий день продовжили і ухвалили закон щодо протидії рейдерству та захопленню земельних ділянок. Прийняття законопроекту дозволить на законодавчому рівні створити дієві запобіжники для протидії протиправному захопленню земельних ділянок, а також забезпечити наповнення державного земельного кадастру. І в цьому питанні всі фракції висловились за, а одразу після голосування «Слуга народу» встигли між собою побитися. Правда, ховалися від телекамер. Ну як в дитячому садочку, розсядьтесь кожен на своє місце. Ну, дорослі люди. З кулаками на Геолероса пішов Максим Бужанський. Все через те, що той дозволив собі з матюками звертатись до колег. Пан Гео має своєрідне почуття гумору, я так думаю, як коли він може собі неодноразово дозволити до колег по фракції говорити матом там або ображати. І не тільки. І на ток-шоу ми знаємо, що він час дозволяє собі. А ми не хочемо, щоб так відбувалося. Що я можу сказати? Ну, дерутся понемножку вже, слава Богу. Мене порадувало. Порадувало, тому що, ну, як-то не та рада була. От, не б'ються нічого зовсім. А тут раз, і все родное повіяло. Прошлої ради, і все хорошо. А вже надвечір у мирній атмосфері нардепи пішли розглядати тисячі поправок до законопроекту, який скасовує електронні майданчики, через які проводять оцінку майна. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер.
Скасувати ухвалений у першому читанні законопроект про ринок землі. І з такою вимогою народні депутати від опозиції звернулися до уряду та президента. Про це заявила представниця опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. За її словами, закон про продаж землі дасть можливість великим компаніям скупити її за безцінь, тож необхідно терміново продовжити мораторій і провести всеукраїнський референдум. Сохраніть землю, защитіть сьогодні землю. Дать людям возможность работать на земле. Для этого сегодня нужно мобилизовать все наши усилия и все наши возможности. И поэтому народные депутаты оппозиционной платформы «За жизнь» обратились в Службу безопасности Украины, обратились в ГБР с тем, чтобы расследовали факты голосования депутатов, которые поддержали законопроект 2178-10, его принятие в первом чтении, по нашему мнению, там содержатся квалифицирующие признаки тяжкого преступления, предусмотренного в статье 111 Уголовного кодекса Украины «Государственная измена». Україна має затвердити власну енергетичну політику, інакше кризи неплатежів за комунальні послуги не минути. У цьому впевнений Сергій Каплін. Голова Конфедерації профспілок також заявляє, що через нові норми перевірки субсидій буде позбавлено майже п'яту частину населення. Через це борг українців перед енергопостачальниками може зрости у кілька разів. Міністерство соціальної політики дало рознарядку вниз на місця. Забрати субсидії у кожного п'ятого українця, які протягом останніх 3 років мали право на ці субсидії. Я вважаю, це абсолютно неправильний шлях, і президент України повинен заветувати цей закон. Президент України повинен подати в найближчий час свою чітку стратегію енергетичного розвитку нашої держави, вирішення питань житлово-комунального господарства і тарифоутворення. Вони збирають великі суми задля чужих життів і нічого не просять. Сьогодні в Україні відзначають День волонтера. Наша кореспондентка Христина Гашенко побувала в одній з лікарень Львівщини і побачила, як працюють люди доброї волі. Місто Новояворівськ – це невелике приміщення, орендують волонтери. Вони складають пакунки зі смаколиками для продажу. Увесь виторг, перекажуть, на лікування 1,5-річного хлопчика. Дай мені, будь ласка, пусти, я буду складати. Тут вже можна запакувати. Ти запаковуєте і скотчем заклеюєте. Їх 26. Ці жінки – вчителі, підприємці, керівники компаній, медики. Усі вони безкоштовно 2 роки поспіль працюють у благодійному фонді. Дуже багато людей, які зверталися по допомогу. Є онкохворі люди, є важкохворі діти. От, і не було таких засобів для того, щоб могла на державному рівні виділятися ці кошти. За цей час волонтерки зібрали понад 20 мільйонів гривень на лікування. Допомогли врятувати життя майже 500 дітей. Щоб назбирати чималі суми, жінки влаштовують акції, ярмарки, концерти і навіть розігрують туристичні путівки. На аукціонах продають подаровані підприємцями дорогі книги чи ікони. І навіть збирають макулатуру. Підключили всі школи, дуже гарно діти підключились, нам почали цю макулатуру зносити, школи телефонувати, що приїжджайте, що до нас заберіть. І ми настільки гарно зібрали суму, це в порядку, тоді десь було 3 буса. 8-річний Олег Рахманов потребував складної операції. У хлопчика доброякісна пухлина мозку. Для лікування за кордоном потрібно було 50 тисяч євро. Таких грошей батьки хлопчика не мали, тож зібрати всю суму допомогли небайдужі. Практично цілим світом. Тобто збирали рідні, знайомі, близькі, збирали ми по церквах. Важко тим, по-перше, що короткий термін, важко тим було, що ти розумієш, що дитині щоразу гірше і що буде далі. І важко тим, що наша держава зовсім не допомагає в цьому. Олега успішно прооперували. Тепер хлопець навчається в школі та ходить на плавання. Кількість важкохворих дітей і дорослих зростає. Усі вони потребують дорогого і тривалого лікування. Частині з них без благодійників та волонтерів не обійтися. Медики розповідають, найбільше пацієнтів із патологіями грудної клітки, черевної порожнини та захворюваннями, лікування яких потребує трансплантація органів. Сучасні методики розраховані на дуже дороговартісні ліки. Таких ліків немає навіть часом в переліку національному, переліку ліків, які закупляють лікарні.
І тому в післяопераційному періоді сім'ї стикаються з тим, що ті ліки просто потрібно купляти. Надія лише на волонтерів. Волонтери наголошують, благодійність – це не робота, а покликання. Тому готові будь-якої миті полишити буденні справи і рятувати життя. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтер. Львів». Екс-начальника головного слідчого управління ГПУ Ігоря Щербину взяли під арешт із можливістю застави у 2 мільйони гривень. Про це повідомляє видання «Ліга.нет». Таке рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. Я нагадаю, правоохоронці підозрюють в отриманні 150 тисяч доларів хабара. Ігоря Щербину називають соратником екс-голови ДБР Романа Труби, який працював у прокуратурі під його керівництвом. На Кіровоградщині мешканці одного із будинків можуть залишитися без даху над головою. Їхнє житло руйнується на очах. Як запобігти трагедії, дізнавалася Олена Бринза. Як починаються дощі, ми починаємо на лісничної клітки ловити воду. У відра, у тазики, хто що може. А воно тече все і всередині, по стінах. По лісничній клітці, по квартирах. П'ятиповерховий будинок у Знам'янці на Кіровоградщині. Фундамент та стіни вкриті тріщинами. Найбільші пошкодження в останньому під'їзді. Пішла тріщина через всю квартиру, якщо брати отак от квартиру від дитячої до кухні, по коридору, отак через всю квартиру тріщина пішла. Ну, постійно з потолка сипеться. В квартирі Віри Васильівни в тріщинах усі несучі стіни. Вона регулярно наймає будівельників, аби латати пошкодження. Але вони з'являються знову. Оце капітальна несуча стіна. Оце її товщина. На їй плити лежать. Ця тріщина йде через потолок. Ось вона йде. Її видно, і вона більше і більше і більше розходиться. Причина руйнування – підтоплення ґрунтовими і талими водами. Через те, що у фундаменті з'явилися тріщини, панелі перекриття розходяться. З будинку сиплеться штукатурка, а через шпарини всередину потрапляє дощова вода. Над під'їздом падають кирпичі. От. І ночі йдуться тріщини в четвертому під'їзді, там по стінам йдуть. Мешканці будинку останні кілька років звертаються за допомогою до чиновників усіх рівнів. Помощі не було, вже це дуже довго, вже на роки 3-4, все. Наш дом, ми ходимо кожен раз, у мене куча стопка документів з усіма цими рішеннями. Вони нам просто відписки пишуть і все, що нету денег, нету денег. Непридатним для експлуатації будинок визнали ще 3 роки тому. Потрібен капітальний ремонт. У мерії просять почекати. Аварійний будинок – це коли вже відселення повністю людей. В 18 році цих не було не визнано, що він аварійний, можливо, посилення фундаменту, можливо, посилення стін. А інший проект – це вже капітальний ремонт самого будинку. Терміново провести капітальний ремонт міську владу Знам'янки вже зобов'язала обласна комісія з надзвичайних ситуацій. Якщо чиновники не передбачать кошти на капітальний ремонт цього будинку в місцевому бюджеті наступного року, в облдержадміністрацію обіцяють звернутися в правоохоронні органи. А от мешканці сподіваються, будинок таки врятують, бо іншого житла у них немає. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Залиш капці під ОПУ. Інвестор компанії «Укрбуд» сьогодні пікетувала офіс президента. Через брак коштів, плутанину у структурі власності, корупцію держкорпорація призупинила будівництво десятків житлових комплексів у столиці. Чи почув вкладників президент, розкаже Даніл Снісер. 26 недобудованих житлових комплексів і 14 тисяч родин-вкладників без квартир і без грошей. У центрі скандалу одне з найбільших підприємств будівельної галузі України – державна корпорація «Укрбуд», яка опинилася на межі фінансового краху після звинувачень у корупційних схемах. Як результат, майже 40 тисяч людей тільки у столиці можуть залишитися без обіцяних квартир. Біля офісу президента сьогодні зібралися 500 інвесторів. Акцію розпочали флешмобом. Перед входом до ОПУ розклали домашні капці. Нам не потрібні ці тапочки, тому що у нас немає наших квартир, які нам обіцяв добудувати «Укрбуд». Вони не виконали свої обіцянки. Вже близько року помітно, що темпи будівництва впали, але забудовник продовжував запевняти, що все в порядку. Але останнім часом, зокрема, наше будівництво заморозили. Я, виходить, живу з матір'ю. Комунальній квартирі в п'ятиэтажному домі, хрущовці. Дому, що ну, старий дуже. Виходить, я з 18 років збираю гроші, ну, так вийшло. Приходиться кредити брати. Зі сторони держави це обман виходить.
Головні вимоги мітингарів – створення загальної ініціативної групи від усіх житлових комплексів «Укрбуд» на чолі з представником Офісу президента. Сьогодні прийшли для того, щоб була справедливість, для того, щоб будівництво завершилось і ми отримали свою квартиру. Так як у нас маленькі діти, ми інвестували, а тепер не можемо заселитися. Зупинилося будівництво, потім у пресі з'явилася інформація, що там якісь справи, там арешти якісь. От. Ну і все зупинилося, нічого не будувалося. Одним із перших із проблемами будівництва зіштовхнулися вкладники ЖК «Чарівне місто». Його почали будувати на ділянці, власником якої є Міноборони. Угоду про оренду забудовник і міністерство уклали ще 2016-го. Під гарантією, що компанія після будівництва передасть певний відсоток нерухомості у власність відомства. Зведення комплексу заморожене рішенням суду. У міністерстві договір оренди вирішили розірвати. А забудовник на компроміс йти не став. На той момент, коли я інвестувала, це був 2016 рік, 2017 році я 100% вклала коштів. З боку Міністерства оборони жодних претензій не було. Зараз вони собі вирішили, що вони не задоволені тією кількістю квартир, які мають їм відійти по договору. У нових квартирах цього ЖК святкувати Новий рік мали б майже 2000 сімей, натомість змушені оббивати пороги владних кабінетів. Шести секції, в нас вже дві, вони готові до заселення. Тобто загальний відсоток готовності будівельно близько 90%. Тобто люди вже могли би жити в цих будинках. Ми хочемо, щоб президент взяв цю ситуацію під контроль. Бо якщо брати по всім житловим комплексам, то це близько 40 тисяч осіб зараз перебувають у стані невизначеності. Із Офісу президента до інвесторів так ніхто сьогодні і не вийшов. Звернення від людей зареєстрували в канцелярії і пообіцяли організувати зустріч із представником глави держави 25 грудня. Даніл Снісер, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». В одному із районів Закарпаття від початку тижня припинили їздити шкільні автобуси. Щодня діти пішки долають шлях у кілька кілометрів. При цьому у навчальних закладах стверджують, що усі автобуси справні. У чому ж причина, з'ясували мої колеги. Школярів Великом'ятівської школи після занять зазвичай забирає шкільний автобус. Проте не цього разу. Ангеліна чекала його більше, ніж годину. Автобус так і не приїхав. Чим далі, тим хуже. Ми бачимо, що, звісно, зима йде, тим більше тяжкий час для дітей. Автобус не їздить уже кілька днів. Від одного краю села до іншого 9 кілометрів. Школа одна. Учням доводиться вставати о 5 ранку та пішки долати кому 3, кому 5 кілометрів. Темно це, та не дуже. Сніг і рано йти дуже важко. Директорка школи пояснює, автобус справний, проте не їздить, бо нічим заправляти. Ну, мене так інформували, що немає палива. Тому ми припинили підвоз учнів на нашому шкільному автобусі. Така ж сама ситуація і в інших школах Виноградівського району. Пальним шкільні автобуси забезпечує управління освіти місцевої райдержадміністрації. І кошти на нього були – 200 тисяч гривень освітньої субвенції. Проте їх заблокували. На сесії депутати райради привели цю суму з управління освіти до новоствореного комунального підприємства, яке поки не функціонує. Рішенням сесії районної ради від 23 жовтня кошти, які були передбачені на виділення придбання пальномастильних матеріалів, було забрано рішенням сесії. В управлінні освіти пояснюють, наразі в них триває процес реорганізації. У структурі буде два відділи – освіти та науки. Крім того, створюють комунальний центр, який опікуватиметься матеріально-технічним забезпеченням шкіл. Він розпочне роботу з наступного року. Чому на підприємство, яке ще не працює, перекинули гроші, ми намагалися з'ясувати у голови райради. Проте він спілкуватися з журналістами не захотів. Ви чиновник, ми до вас звертаємося по проблемі. Поки голова районної ради тікає від журналістів, у школі думають, як учням безпечно дістатися додому, адже у частини школярів уроки в другу зміну закінчуються о 19-й. Ну, можете собі представити, значить, темна доба. Діти додому долають шлях вночі, це, звичайно, складно. У районній адміністрації кажуть, вирішити питання можна, повернувши кошти на рахунки відділу освіти. А для цього потрібно скликати позачергову сесію райради. В іншому разі шкільні автобуси залишаться без пального, як мінімум, до початку нового року. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Не мовчати. Сьогодні закликали жертв домашнього насильства. У столиці відбувся всеукраїнський форум, присвячений цій проблемі. Про що говорили, знає Юлія Жешко. На всеукраїнському форумі «Stop Violence» традиційно порушили теми, про які майже ніхто не говорить. Основна мета заходу – відновити довіру жертв домашнього насилля до суспільства і державних інституцій. Якщо такий факт іде, Бог завершився по відношенню до кому-то, то общество завжди стане на його сторону і на його защиту, а не буде шукати поза углами і показувати пальцями. Виявляти солідарність із жертвами має стати нормою для українського суспільства, упевнені учасники форуму. Серед них політики, психологи, представники шоу-бізнесу. Усі вони пропагують політику гласності. 100% говорить об этом. Замечать, что тебя останавливает об этом говорить. Зачастую это стыд. Потому что самой себе стыдно признаться, что со мной это делают. Да? Я не беру историю насилия, как именно что-то случается только с женщинами. Есть и с мужчинами разные истории. Насилие – это не гендерный вопрос. Психологи радять жінкам і чоловікам, які зазнали фізичних, моральних або ж економічних знущань, розповідати про це близьким. Адже в таких ситуаціях лікує комунікація. У разі ж, якщо близької людини немає, варто звернутися до психолога. Я вважаю, що соціальні ролики «Стоп насилля» повинні йти на всіх телевізійних каналах ежедневно, щоб жінки не боялись. Я жінка, я мама, я прекрасно розумію, як непросто сьогодні жінці, яка для себя приняла решение, у которой есть желание, есть амбиции делать свою карьеру, реализовать себя в политике. Но еще важнее всего и сложнее всего – это защитить себя от домашнего насилия, насилия на улице. А в то время, когда сейчас идут боевые действия на Востоке, то защитить себя там, в зоне конфликта. Оппозиционная платформа «За жизнь» подготовила целую гуманитарную карту, направленную на защиту людей, социальную защиту людей в нашей стране. Почему очень важно отношение страны к социальной защите? Потому что это в первую очередь уверенность человека в завтрашнем дне. У поліцилі сподіваються, що так звані соціальні закони все ж таки отримують підтримку в більшості в сесійній залі. Юлія Жешко, Василь Мінавщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Перехід на особистості. Дональд Трамп і його сім'я ображені, адже на слуханнях щодо імпічменту зачепили тепер не тільки президента, а й його сина. Що такого сказали свідки в українській справі? Дмитро Анопченко про конфлікт довкола Трампа-молодшого. Коли на слухання до Конгресового юридичного комітету викликали четвірку нових свідків, цього разу не чиновників, а професорів конституційного права, журналісти зажурилися, мовляв, ну що можуть сказати університетські викладачі? Максимум закони будуть тлумачити. Навряд чи від них варто чекати яскравих заяв. Але прорахувалися. Професор Карлан зі Стенфорда скористалася схожим звучанням слів в англійській мові. І не втрималася від в'їдливого жарту, говорячи про повноваження президента. Президент може назвати свого сина Бейрон, але не може зробити його бароном. У залі засміялися. Але жарт явно був зайвим. З огляду на американську традицію, навіть в запалі суперечки з найсерйознішими політичними противниками ніколи не згадувати дітей. Конгресмени-республіканці не витримали першими. Коли ви приплели сюди ім'я президентського сина, коли спробували трохи пожартувати, згадавши Бейрона Трампа, це не надає переконливості вашим аргументам. Ви виглядаєте жалюгідною. Це виглядає так, що ви атакуєте чиюсь сім'ю підлітка, сина президента США. Коли ці слова прозвучали, Дональд Трамп з Меланією були якраз в польоті. З Лондона, з саміту НАТО вони повернулися тільки напередодні пізно ввечері. Але перші леді про жарт з приводу сина доповіли відразу ж. І вона миттєво відреагувала в Твіттері. Неповнолітня дитина заслуговує приватності і повинна бути поза політикою. Памела Карлан, вам повинно бути соромно за ваші дуже злі і відверто упереджені плітки і використання дитини, щоб їх поширювати. Журналісти з прес-пулу Білого дому розповідають, Меланія і справді розпереживалася не дарма. Бейрон – складний підліток. Важко переносить зайву увагу до себе і всі обмеження, які має життя в Білому домі. І перша леді всіляко намагається захистити його від зайвої публічності. Навіть бере на публіку тільки туди, де без сина по протоколу вже зовсім не обійтися. А тут раптом жорсткий тролінг хлопчика, та ще й в прямому ефірі. Твіт Меланії просто в залі зачитали. І розгублена професорка вирішила вибачитися. Я була не права, що так вчинила. Я хотіла б, щоб і президент вибачився за те, що він зробив неправильно. Але я шкодую, що таке сказала.
Але вибачення допоможуть мало. Якщо Меланія щиро ображалася за сина, то прихильникам президента тепер вигідно скористатися цим прикладом і показати, що весь процес є так само несправедливим, як несправедливі слова щодо сина глави держави. Тому злий жарт професора Карлан і їй, і демократам пригадають ще не раз, аби викликати співчуття у виборців і таким чином на громадську думку вплинути. Адже так співпало, що цього ж дня з'явилися свіжі дані соцопитувань. Америка настільки втомилася від суперечок, що 27% жителів країни, це кожен четвертий, сказали соціологам, з держслужби потрібно звільняти чиновників, які використовують мови ненависті, расистів або сексистів. 50%, кожен другий, проти цього, а ще 23% не визначилося. Причому з тих, хто за жорсткі заходи, половина впевнені, що за міцне слівце чиновників потрібно не просто з роботи виганяти, а й взагалі до в'язниці запроторювати. У президентській команді побоювалися, що противники повернуть ці результати проти самого Трампа, який досить часто в Твіттері ображає опонентів. Але зараз в очах багатьох американців республіканці самі виглядають як жертва переслідувань, якщо вже в Конгресі за сім'ю президента взялися. І це дасть йому нехай невеликий, але додатковий відсоток підтримки. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чорний четвер у Франції. Там триває найбільший страйк за останні роки. На роботу не вийшли вчителі, лікарі, водії, навіть поліцейські. Що змусило людей протестувати і які в них шанси домогтися свого? Про це у сюжеті. Розбиті вітрини, завалені огорожі та бійки з поліцією. У відповідь – сльозогінний газ. Це розпал демонстрації у Нанті. Влада побоюється, що так можуть закінчитися протести ще у кількох містах країни. Адже загалом по Франції проходить майже 250 акцій. Люди незадоволені пенсійною реформою Макрона. Президент хоче запровадити єдину універсальну систему. Адже зараз в Україні діють понад 40 різних пенсійних програм. Макрон каже, це надто заплутано і досить дорого. У нас дуже специфічна робота, тому нашу професію не можна порівняти з іншими. Хотіли б зберегти нинішній підхід, звісно, не за рахунок інших. Страйкують не лише пожежники, але й вчителі, лікарі, енергетики, авіадиспетчери, навіть поліцейські та працівники судів. А це означає, що в школах не навчаються, а в лікарнях на змінах лише кілька чергових медиків. Навіть знаменита Ейфелева вежа сьогодні під замком. Залізничний рух у країні практично паралізований. Коли громадський транспорт не працює, ми шукаємо інші способи. Я от користуюся самокатом, що не так погано врешті-решт. Це найкрасивіше місто в світі, тож я насолоджуюся краєвидами. За останніми опитуваннями, понад 70% французів підтримують учасників страйку. Тож люди готові терпіти незручності, аби досягти мети. Адже пенсійна реформа стосуватиметься кожного. Уряд збирається підвищити пенсійний вік та запровадити систему балів, яка враховуватиме кожен відпрацьований день. І розмір пенсії залежатиме лише від кількості балів. Через це чимало професій залишаться без привілеїв. Універсальна система – це прекрасно, але не тоді, коли у людей були певні проблеми у кар'єрі. А це може бути будь-що. Нестабільний заробіток, хвороби, безробіття, вимушений неповний трудовий день. Невже ці люди не мають права отримувати пенсію? В уряді кажуть, співпрацюють із профсоюзами і сподіваються досягти компромісу. Верховний комісар із пенсійної системи оприлюднить свої висновки в понеділок-вівторок. А далі прем'єр-міністр оголосить конкретні пропозиції щодо нової пенсійної системи. Тож я сподіваюся, що ми дійдемо згоди з профспілками і цей страйк закінчиться якнайшвидше. Більшість учасників протесту страйкуватимуть і завтра, а деякі профсоюзи обіцяють не здаватися, поки пенсійну реформу не скасують. Французька влада сподівається уникнути повторення подій 95-го року. Тоді загальнонаціональний страйк проти пенсійної реформи тривав 3 тижні. І в результаті уряд був вимушений піти на поступки протестувальникам. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вирішальний з'їзд. Німецькі соціал-демократи готуються до партійного зібрання, на якому обговорюватимуть майбутнє великої коаліції. Чому вони подумають про вихід із керівного союзу? Чи вдасться Ангелі Меркель допрацювати до кінця свого канцлерського терміну? Розкаже Тетяна Логунова.
Політичний Берлін заціпенів в очікуванні. Завтра у столиці стартує партійний з'їзд соціал-демократів. Члени політсили збираються, щоб призначити на посади новообране керівництво партії і вирішити долю великої коаліції. Ездеки дискутуватимуть, чи варто й надалі залишатися в керівному союзі з християнськими демократами Ангели Меркель. І якщо так, то на яких умовах? Велика німецька коаліція від самого початку була доволі хиткою. Два роки тому, після парламентських виборів, соціал-демократи заявили про перехід в опозицію і не збиралися брати участь у формуванні уряду. Переглянути це рішення ездеків вмовив президент Франк-Вальтер Штайнмайер, щоб врятувати країну від перевиборів. Адже з іншими партіями, які теж пройшли у парламент, Ангела Меркель не змогла домовитися про співпрацю. І ось країна знову на порозі дострокових виборів. Пропрацювавши в тандемі з ХДС, ХСС рівно половину терміну, соціал-демократи хочуть переглянути коаліційну угоду. І додати до неї кілька нових пунктів. Про збільшення мінімальної погодинної оплати праці до 12 євро, додаткові інвестиції в інфраструктурні проєкти і боротьбу із захистом клімату. Мета цих вимог – підвищити рейтинги партії, які останнім часом падають. Цей з'їзд буде дуже важливим для партії. Ми повинні об'єднати всі сили і взяти курс на майбутнє. Так, у партії є відповідальність. Але ми маємо думати і про перспективи поза великою коаліцією, про майбутні парламентські вибори. Християнські демократи йти на поступки не готові. У них теж падають рейтинги. І партія не може дозволити собі виявити слабкість. У нас багато роботи, чимало вже зроблено, багато ще треба зробити. Тому особисто я вважаю, що уряд повинен допрацювати до кінця терміну. Я готова. Дякую. І сподіваюся, що ви теж не проти. Якщо німецька коаліція все-таки розвалиться, є три варіанти розвитку подій. Два з них – переформатування коаліції на чолі з канцлером Ангелою Меркель і уряд меншості мало ймовірні. Тож залишається третій – дострокова відставка Меркель і дочасні парламентські вибори. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чеський прем'єр Андрей Бабіш у центрі корупційного скандалу. Єврокомісія підготувала звіт, згідно з яким Бабіш, ймовірно, використовував європейські субсидії на користь свого колишнього бізнесу. Чим це загрожує політику, розкаже Олена Абрамович. Офіційно результати кількарічного розслідування щодо Чехії Єврокомісія поки не оприлюднила. Документ лише надіслали чеському уряду, і вже звідти він потрапив до рук журналістів. Висновки для прем'єра Бабіша невтішні. Його звинувачують у використанні європейських коштів на користь близьких до себе компаній. Сам Бабіш запевняє, це неправда, і в Брюсселі не тямлять, про що кажуть. Я вважаю це замовним розслідуванням. Європейська комісія не має таких компетенцій. Вони що, володіють патентом на правду? Їм не варто братися за тлумачення чеських законів. Це не входить до їхніх обов'язків. Мова про субсидії від ЄС для розвитку малого і середнього бізнесу. Як виявилось, Бабіш розподілив їх на підтримку групи компаній, засновником яких є він сам. Прем'єр стверджує, що передав бізнес трастовим фондам. Проте розслідування антикорупційної організації Transparency International вказує, що він досі залишається кінцевим бенефіціаром. Тому ЄС вимагатиме від Чехії повернути 17,5 мільйонів євро субсидій. У медіа досі щось там розказують, ніби потрібно буде повертати гроші. Я переконаний, що нічого ми не повернемо. Я принципово відкидаю конфлікт інтересів. І вважаю це абсурдом. І ми побачимо, як Чехія це доведе. Прийде час, і ми прокоментуємо цю справу. Звіт не остаточний з точки зору Чехії. Єврокомісія ж іншої думки. Там запевнили, звіт завершили і вже передали до Праги англомовну версію. Звіт аудиторів остаточний, факти у ньому затверджені. Наступний процедурний крок – ми маємо надати чеській владі версію чеською мовою. І тоді у них буде 2 місяці на пояснення, як вони збираються втілювати наші рекомендації. А точніше, як повертатимуть неправомірно використані 17,5 мільйонів євро. Тим часом до Європейського суду надійшла скарга від чеських політиків. Вони вимагають змусити Європейську Раду заборонити Андрею Бабішу брати участь у переговорах щодо бюджету Європейського Союзу. Мовляв, не можна допускати до розподілу коштів того, хто має конфлікт інтересів. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
подорож на край світу. В Антарктиді туристичний бум. Цьогоріч на гостини до полярників і пінгвінів збирається рекордна кількість людей. Як дістатися найпівденнішого континенту та які можуть бути наслідки від навали мандрівників, знає Анна Філь. Пані та панове, одягайтеся тепліше і насолоджуйтеся вашим першим днем в Антарктиді. На цьому круїзному лайнері 400 туристів, здебільшого європейці та американці. Відчуваю себе першовідкривачем, попри те, що я подорожую в комфортній каюті з усіма вигодами, потрапити сюди – моя давня мрія. Більшість пасажирів – туристи з досвідом, та й для них ця подорож – як екскурсія на іншу планету. Неймовірно, ніяк не може повірити власним очам. Тут, серед велетенських айсбергів, почуваєшся таким крихітним. Антарктида – найхолодніший материк. Тут найсильніші вітри, найнижча вологість і найвищий рівень сонячної радіації. Утім, від охочих випробувати екстремальні погодні умови на собі немає відбою. Судно «Руаль Амундсен» – лише одне з кількох десятків, які щороку возять туристів до антарктичного півострова. Це перший у світі лайнер, обладнаний гібридною силовою установкою. Вона дозволяє йому максимально знизити витрати пального і шкідливі викиди. Це така собі затишна оаза серед криги й холоду. Затишок має свою ціну. Вартість 18-денної подорожі – 7 тисяч євро. Пасажирам пропонують сауни, джакузі та страви від шеф-кухарів. Та щойно мандрівники ступають на континент, починають діяти суворі обмеження. Треба одягати однакову, майже стерильну уніформу, щоб не залишити на кризі сторонніх дрібничок чи сміття. Так само не можна нічого забирати із собою, лишати стежки для туристів, наближатися до тварин. Усе заради захисту унікальної екосистеми. Що частіше люди приїздитимуть сюди і бачитимуть на власні очі усю цю незайману красу, то більше розумітимуть, що її варто зберігати такою, як вона є. Та є й інша думка. Екологи кажуть, туристична індустрія лише шкодить Антарктиці. Викиди від круїзних суден пришвидшують танення криги. Однак цієї зими на найпівденнішому континенті очікують 78 тисяч відвідувачів. Це майже наполовину більше, ніж торік. Анна Філь, телеканал «Інтер». Де знайшли німецький крейсер, який затонув століття тому, на що готові американці, аби змусити своїх коханих сказати «так»? І яка вона? Найдорожча у світі ялинка. Про це та не тільки у нашому огляді. Музика для душі. Поліція Австралії вилучила рекордну партію наркотиків – більше, ніж 1,5 тонни метамфетаміну і 37 кілограмів героїну. Контрабандисти перевозили все це у музичних колонках. Затримали дилерів на гарячому, коли ті вивантажували товар у порту Мельбурна. Нині їм загрожує довічне ув'язнення. Музей під водою. Неподалік узбережжя Аргентини знайшли затонулий німецький крейсер «Шарнхорст» часів Першої світової. 105 років тому він брав участь у Фолклендському бою. Тоді британська ескадра потопила судно. З 860 людей на борту не вижив ніхто. Залишки крейсера почали шукати ще 5 років тому з нагоди 100-ї річниці морської баталії. Як у казці. У США чоловік і дружина разом прожили майже 70 років і померли з різницею в один день. Робін і Корін Джонсони мешкали у штаті Міннесота на власній фермі. Кілька років тому у чоловіка діагностували онкологію, у жінки – серцева недостатність. Наприкінці листопада першою з життя пішла Корін, наступного дня – Робін. У подружжя залишилося 7 дітей, 14 онуків і 15 правнуків. Романтика поза законом. Мешканець американського Бостона інсценував пограбування магазину, щоб освідчитися коханій. Коли чоловік зі своєю дівчиною прийшли до крамниці, туди увірвався підставний грабіжник. Спершу почав залякувати пару, а потім поцікавився, чому досі не побралися. У цей момент хлопець і запропонував подрузі вийти за нього заміж. Дівчина відповіла згодою. Золото, перли й пташині клітки замість клатчів. Міжсезонну колекцію «Шанель» представили в Парижі. Показ провели в атмосфері початку минулого століття. Моделі спускалися дзеркальними сходами, а декорації подіуму нагадували майстерню самої мадмуазель. Це перше самостійне шоу для нової очільниці «Шанель» Вірджині Віар, яка замінила Карла Лагерфельда. Магія світла. Майже 7 десятків яскравих інсталяцій оживили вечірній Ліон. Проекції з'явилися на архітектурних пам'ятках міста. Під музичний супровід на фасадах будинків розгорталися дивовижні сюжетні історії. Світловий фестиваль триватиме до кінця тижня. Він уже став традиційним для Ліона. Торік подію відвідали майже 2 мільйони глядачів.
Різдвяна розкіш. Ялинку вартістю 14 мільйонів доларів встановили в готелі іспанської Марбелії. Цінність новорічного дерева в унікальних прикрасах. Це 3000 кристалів Сваровські, позолочені кульки, дорогі тканини. А ще на гілках можна побачити сапфіри, рожеві, чорні і червоні діаманти. Кілька коштовностей розіграють серед гостей готелю на новорічній вечірці. А у Сполучених Штатах запалили вогні головної ялинки країни. Це 18-метрова лісова красуня поблизу Капітолію. Почесне право засвітити новорічне дерево цьогоріч дістала спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Різдвяними вогнями відтепер сяє і Нью-Йорк. На Манхеттені урочисто відкрили ялинку в Рокфеллер-центрі. Її прикрашають 50 тисяч ліхтариків. Це всі новини на сьогодні. Підсумки тижня. Завтра о 20:00 підіб'є Олексій Ліхман. Бачимось.